дуже приємно, коли перемагаєш, і тим більше зараз команда таки набрала хід. Хоча ми розуміли, що гра буде дуже важка, дуже багато єдиноборств буде. Тим більше розуміли, що Прикарпаття так само одне очко, і вони грають при своїх болівальниках, і їм треба вигравати. Ми десь розраховували на то. Добре, що забили в першому таймі і проявили характер, тому що дуже багато було навісів, верхової боротьби. Десь нам підфартило в другому таймі, тому що Прикарпаття мало моменти. Але слава Богу, що виграли. Зараз подякував футболістам за самовіддачу в першу чергу, тому що при такій температурі, якби погодній, дуже важко. Але футболісти витримали, за що їм якби щиро дякую. Швидкий м'яч вплинув на перебіг матчу? Я думаю, що все одно. Я не думаю, що там сильно змінилося, тому що було, все одно було б багато боротьби і по накалу самому, тому що Франківськ завжди якби відрізнявся чим, це якби, що боротьби багато нав'язували. Ну, десь так і вийшло, тому почали в кінці вже туди з флангу подавати, і Барчук вийшов, і Кос високорослий, плюс три центральних захисники вийшли. Нам дуже важко було. Але, кажу, витерпіли, довели якби до кінця, і слава Богу. Всі тренери там лукавлять, кажемо, що ми граємо від матчу до матчу. Є якісь локальні завдання перед командою, поставлені на перший етап? Ну, зрозуміло, що у нас на перший етап – це хочеться вийти в чемпіонську групу. Чи ви сподівалися, мали надію, що команда буде йти 100% показником, може, четверта перемога поспіль? Ну, знаєте, якщо якби не ставити собі якусь ціль, то для чого тоді працювати? Завжди хочеться ставити вищі цілі, і щоб футболісти мали якусь відповідальність, їм треба рости як особистостям. І за рахунок отак єдинства одного, якби одне ціле, вони досягають того результату. Получається, не получається, але треба компенсувати тоді якоюсь біганиною, боротьбою, якщо десь не получається в тактичному плані. І десь нам вдається поки що поєднувати і боротьба, і плюс, і в тактичному плані десь показувати моментами досить непоганий футбол. Як вам загалом пару стартових турів відбулося, цьогорічний рівень першої ліги? Я думаю, що однозначно рівень першої ліги зараз виріс, тому що дуже багато команд піднялися, я маю на увазі, більш стабільно в фінансовому плані. Приходять футболісти, які пройшли прем'єр-лігу, і десь рівень зараз піднімається. І зараз цікаво буде, тим більше є металіст 19-25, Минай, який був в прем'єр-лізі. Зараз всі команди десь більш одного рівня, я маю на увазі, по ігрі, ну хіба що тільки різниця фінансова. Ну, перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, фанатам, які фанатам всіх футбольних клубів, болівальникам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу в такий тяжкий час, да, во время війни, грати в футбол. Ну, звісно, що не задоволені, тому що програли. Да. По грі таких великих таких запитань хлопцям нема, і самовіддача була, і грали ми краще, і першим номером. Є велике запитання, звісно, к індивідуальній майстерності, тому що тактично, вроді, все і перекривали зони, і вскривали зони, і були моменти. Ну, от індивідуальна майстерність, як я вже казав, і з Буковини у нас там більше моментів було, і ми не реалізували. І зараз були моменти, були, ну, треба забивати. Тому ми знаємо над цим, ця проблема. Працюємо, ну, будемо. Коли буде індивідуальна майстерність, тоді більше голів буде, тому що те, що ми все напрацьовуємо на тренуванні, воно на поле якби, ну, видно, да, там і добре там і розігруємо. Ну, може, не добре, не погано розігруємо, ну, а кінцівки нема. Швидкий м'яч, прикрий припущений гол на 10-й хвилині вплинув на подальший перебіг матчу, загалом плани. Ну, ми, в принципі, наш план нічого не змінився. Ми хотіли грати першим номером, ми граємо вдома, хотіли грати агресивно. Може, гра бізнесу трохи змінилась, тому що вони забили і взагалі сіли якби так нижче, да? І нам вже тяжче було скривати оборону. Ну, а у нас нічого якби не змінилося.
одне змінилося, що нам треба було голи забивати. І, на жаль, хромає реалізація, тому будемо далі працювати, готуватись до слідуючих ігор. Здалося, що заміни, які пішли в другому таймі, в другій частині, так передьорнули гру і додали швидкості. Чого не вистачало у завершальних моментах? Ну, я вже сказав, індивідуальної майстерності не вистачало. Заміни вони повинні, і то у нас є питання до деяких футболістів, як вони вийшли. Ну, заміни повинні усиляти гру. Да, ми пропустили гол, такі з помилки воротаря. Ну, опять же, ніякого ми його підтримали, ніякого. Ну, всі помиляються. Футболісти помиляються по 20 разів за гру, і нічого страшного. Воротар, да, це така позиція, що він помилився і програли. Ну, нічого страшного. Хто не помиляється, той не працює.